Пропонуємо до вашої уваги плівку поліетиленову у стабілізовану на 24 місяці від торгової марки Shadow, щільність 150 мікрон, ширина 3 метри рукав, 6 метрів у розвороті, довжиною 50 метрів. Плівка широко застосовується для будівництва багатосезонних теплиць та парників. Вона пропускає сонячні промені, які створюють м'яке світло і не залишають опіків на розсаді. Перевагою зеленої плівки є створення правильного мікроклімату, що сприяє більш ранньому цвітінню, швидкому росту рослин та підвищенню врожайності.